Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Це передача «Точка дотику». У студії прямого ефіру працює журналістка Українського радіо Оксана Вишнева. Вітаю. Також хочу нагадати, що наш ефір транслює телеканал ЮА Буковина. Ну а запис і пряму трансляцію можете переглядати на нашому ютуб-каналі. Головне управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області проводить наради-семінари щодо недопущення отруєння бджіл внаслідок застосування пестицидів на території Чернівецької області. Продовж лютого такі заходи проведуть у кожному районі згідно графіка. Тому сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з бджолами взимку, розглянемо причини їх вимирання та механізми запобігання отруєнню бджіл. У нашій студії вже є експерт, сьогодні це кандидат біологічних наук, експерт-дорадник, член громадської організації Асоціації виробників продукції бджільництва буковинських бджолярів Юрій Дронь. У нашій студії вітаю вас. Доброго дня. Ну і, власне, далі детальніше про такі наради-семінари, які проводять у Чернівецькій області для пасічників, детальніше розкаже начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Олександр Олександрюк. Пропоную послухати пряму мову. Казав нам досвід минулих років, отакі семінари навчання, на які ми запрошуємо пасічників, запрошуємо голів фермерських господарств, фермерів, директорів господарств, які займаються рослинництвом, дали позитивний результат у 2019 році. У 2019 році ми провели такі заходи в кожному районі, і як результат ми маємо, що у 2019 році на території Чернівецької області не було зареєстровано жодного отруєння бджіл. Ми досить тісно працюємо з Асоціацією пасічників буковинських, які є на території Чернівецької області. Ми з ними порадились і вирішили, що в цьому році знову ж таки будемо проводити такі семінари. Семінари проходять під егідою Чернівецької обласної державної адміністрації за дорученням голови Чернівецької обласної державної адміністрації. І як результат ми надіємось на тісну співпрацю з пасічниками, фермерами і органами місцевого самоврядування, що в цьому році нам знову ж таки вдасться не допустити отруєння бджіл. Хочу сказати, що отруєння бджіл не буде тоді, коли ми будемо оперативно працювати, коли фермерські господарства, керівники господарств будуть розуміти пасічників, а органи місцевого самоврядування будуть координувати їхню роботу. Ми на цих семінарах розказуємо, як використовувати пестициди, коли їх можна застосовувати, в який період часу можна використовувати, якими методами, де штанговим методом, де вентиляторним методом, де тільки ранцевим оприскувачем. Також ми на цих семінарах рекомендуємо органам місцевого самоврядування створити вайбер-групи, куди включати всіх пасічників, які працюють на території села, включати керівників фермерських господарств, фермерів, і щоб вони оперативно у групі вайбер повідомляли один одного, коли буде проводитися обробіток, щоб пасічник заздалегідь знав, що завтра, наприклад, в такому-то селі буде оброблятися таке-то поле. На ці семінари ми запрошуємо перших бджолярів, керівників фермерських господарств, фермерів невеличких господарств. Потім ми запросимо керівників юридичних осіб, які мають дуже велику кількість поля. Також ми просимо, щоб прийшли асоціація садоводів і щоб це все комплексно все обговорювалося. В першу чергу пасіка повинна бути зареєстрована в Держпродспоживслужбі. Якщо на пасіці є загибель бджіл, необхідно звернутися в Держпродспоживслужбу, яка знаходиться в кожному районному центрі. Телефон гарячої лінії 55-34-09. Я є зареєстрований в соціальних мережах, я обговорюю це питання в соціальних мережах використання пестицидів і можна писати мені безпосередньо. Почули ми пана Олександра Олександрюка. А пане Юрію, чому взагалі такі профілактичні заходи проводять саме взимку? І, ну, відповідно, якщо такі заходи проводять, значить є потреба про це говорити, значить причини є. Ну, звичайно. Звичайно, бджоли гинуть в великих кількостях, і велика кількість бджолиних сімей гине якраз в результаті потрав от сільськогосподарськими товаровиробниками, які використовують пестициди. І тому... А чому, власне, про це говорять взимку? От саме зараз почали активно говорити. І взагалі, що відбувається з бджолами взимку? Ну, говорять про це взимку, тому що взимку є час як в аграріїв, так і в бджолярів, тому що
сільськогосподарські роботи, ну, і заняття в нас сезонні, так, ніби сезон ще не почався, час є, і є можливість обговорити всі нагальні проблеми, питання, познайомитися, завести контакти. І тому саме зараз час якраз оптимальний для того, щоб проводити отакі от зустрічі і такі от діалоги. Угу. А про бджоли розкажіть детальніше, тому що от у мене, наприклад, асоціація, ну, взимку їх не видно. Вони, що з ними відбувається? Ну, власне кажучи, якщо говорити про бджоли, то бджолами з наукової точки зору називають величезну кількість комах, включає це поняття більше 20 тисяч видів комах. Бджолами називаються комахи, які живляться, літаючі комахи, які живляться виключно, ну, отримують білок і вуглеводи з квіток квітуючих рослин, вищих рослин. Ось. Вони здійснюють таку функцію, як опилення вищих рослин, і завдяки цьому рослини вищі здатні продукувати насіння, і відбувається, ну, так от, скажімо так, еволюція. По великому рахунку, коли в побуті вживають термін бджоли, мають на увазі медоносних бджіл в першу чергу. Чому так? Тому що переважна більшість, ну, сільськогосподарських культур, а також інших дикорослих культур, вони запилюються все-таки бджолами медоносними, Apis mellifera. Чому так? Тому що цвітуть вони переважно весною, а весною оці от поодинокі і комахи, і сімейні комахи, наприклад, джмелі, вони ще не розвинулися до таких великих масштабів, щоб здійснити це опилення. А медоносні бджоли пристосувалися таким чином, що зимує велика сім'я з великою кількістю особин, які весною, ранньою весною здатні вже безпосередньо здійснювати ефективно процес опилення. Угу. Ну, також ми почули в коментарі, що пан Олександрюк сказав, що впродовж 2019 року не було жодного офіційного звернення у Держпродспоживслужбу щодо отруєння бджіл у Чернівецькій області. Знаю, що ви берете участь у проведенні щорічного моніторингу смертності бджіл в Україні. Ваші дані з Держпродспоживслужбою збігаються? Ну, давайте, по-перше, чому проводиться цей моніторинг, так, і чому саме от медоносних бджіл ми ніби якби акцентуємо увагу. Справа в тому, що в зв'язку з застосуванням пестицидів, а також іншими проблемами, які зараз відбуваються, ну, в екології, так грубо кажучи, масово вимирають всі комахи, в тому числі і поодинокі види бджіл. Бджолярі, завдяки зусиллям бджолярів, медоносні бджоли, тобто бджоли медоносні, ще підтримується їхня популяція на достатньо високому рівні, і завдяки цьому відбувається опилення. Основна теза, яку я хочу підкреслити, полягає в тому, що не буде бджіл, не буде людства. Так. Без людей, без бджіл ми втрачаємо 3/4 продуктів харчування, які зараз вирощують. Так, про наслідки поговоримо трішки пізніше. Маємо зараз телефонний дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго дня. Немає, зірвався. Ще раз. Алло, доброго дня. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Алло. Так, немає у нас дзвіночка, зателефонуйте ще раз, спробуйте. Ну, власне, якщо, пане Юрію, говорити мовою цифр, то у якому році на Буковині зареєстрували найбільшу кількість вимирання чи отруєння бджіл? От в якому році? Тому що у 2019-му ми зрозуміли, що не було офіційних звернень пасічників. Тепер, що стосується переходу вже до безпосередньо результатів моніторингу, і чому цей моніторинг проводиться? Людство усвідомило небезпеку втрати бджіл як основну загрозу. Тобто на даний момент втрата бджіл вважається основною небезпекою для людства, для продовольчого забезпечення людства. Відповідно, вже з 2006 року, коли почалося масове вимирання бджіл, науковці, політики, державні установи почали працювати над цим питанням. І була заснована асоціація КОЛОС в Європі, в європейських країнах в першу чергу, яка проводить моніторинг смертності бджіл. Ми беремо участь так само, Україна, з 2014-2015 року, але в даному випадку проводиться моніторинг загибелі бджіл за зиму, тобто це зимові втрати. Те, про що говорив Олександр Григорович, це є втрати бджіл в літній сезон безпосередньо під впливом застосування пестицидів. І ще один момент, на якому я хотів би зупинитися, це те, що по Україні в минулому році, за даними однієї громадської організації, спілки пасічників України, загинуло 40 тисяч бджолиних сімей, а за даними іншої громадської організації,
пасічники України проти пестицидів, є така громадська організація, вони говорять про цифру 100 тисяч бджолосімей, які загинули від потрав безпосередньо при використанні пестицидів. Так. І ще варто зауважити, що офіційної статистики, тобто не ведеться, немає офіційних даних, ці дані є від громадських організацій. І крім того, ще один момент, на якому варто зосередити увагу, це те, що не всі пасіки зареєстровані. І в випадку, якщо отруюється або отруюється пасіка, яка не зареєстрована, вона, як правило, нікуди і не повідомляє, тому що 100% немає можливості відшкодувати втрати. Якщо пасіка зареєстрована, ще є, скажімо, якась надія сподіватися на відшкодування втрат понесених. Так. А що є основною причиною загибелі бджіл саме взимку? Якщо ви моніторите саме зимовий період і говорите про цьогорічну зиму, є вже якісь втрати і є взагалі причини цих втрат взимку? Що стосується цьогорічної зими, то процедура полягає таким чином. Зараз ми так само працюємо над створенням анкети. Тобто моніторинг проводиться шляхом опитування бджолярів після зимівлі. В даний час Марія Михайлівна Федоряк, завідувач кафедри екології Чернівецького національного університету, яка є національним координатором моніторингу смертності бджіл в Україні, знаходиться за кордоном, і там розробляється одна уніфікована анкета для всіх країн, які приймають участь в опитуванні. Далі цю анкету ми перекладаємо, адаптуємо до наших умов. І тут в кінці березня місяця починаємо її поширювати з метою того, що, і просимо бджолярів, щоб вони заповнили цю анкету. Опрацьовуючи результати, ми отримуємо дані про зимову смертність. Так. Ще раз, це буде трішечки пізніше. Так, що стосується цьогорічного. Тоді, якщо коротко, про причини, які взагалі можуть бути причини, які впливають на загибель бджолосімейств. З пестицидами, дією пестицидою, зрозуміло, це перша причина. Ще які причини можуть бути? Вчені, досліджуючи проблему загибелі бджіл, виділяють кілька груп причин. Перша – це хвороби, не пестициди, а виділяють першою проблемою – це хвороби і такий паразит бджіл, як кліш вароа. Він видоспецифічний для бджіл, він недавно з'явився, десь з 70-х років минулого століття і тисячоліття. Ось, і він наносить велику шкоду бджолосім'ям. Дійсно, з ним треба боротися, і це завдання пасічників, і громадські організації пасічників, науковці працюють над тим, щоб подолати, якомога ефективніше боротися з цією загрозою. Наступною причиною, як кажуть науковці, наукові дослідження, це є саме використання оцих от пестицидів, засобів захисту рослин, загалом кажучи. Якщо говорити про Буковину, конкретно про наш регіон, то це головна причина, яка впливає на смертність? Загалом кажучи, неможливо диференціювати окремо кожен чинник, тому що загалом імунітет бджолиної сім'ї – поняття комплексне. І от послаблення оцих от імунітету внаслідок дії різноманітних причин призводить до того, що сім'я бджолина не може просто пережити оцю найбільш складний період в їхньому житті, а саме зимівлю. Тому що в цей час бджоли під впливом, по кілотермії комахів, їм потрібна висока температура. Вони знаходяться в гнізді, споживають мед для того, щоб потім і обігріваються. І цей період є найважчим для бджіл. І якщо імунітет їхній послаблений, відповідно, вони потім гинуть. Так, а от така зима, цьогорічна зима, у нас з такими перепадами температури, як вона може відобразитися на бджолах? Загалом кажучи, такі всі і комахи, і всі живі організми пристосовуються до зміни сезонів року, до циклів оцих от природних. І те, що зараз відбуваються кліматичні зміни і, фактично кажучи, зими в нас цього року практично і не було, це теж дуже шкідливо для бджіл. Тому що їхній спокій зимовий переривається отими тривалими періодами потепління, внаслідок чого вони переходять до вже вирощування розплоду, а по наступні вирощування своїх нащадків.
щоб зрозуміли нас слухачі, а потім морози, вони просто можуть знищити цю сім'ю, яка вже переходить до розвитку, до весняного розвитку. Так, я хочу нагадати нашим слухачам і телеглядачам, що у нашій студії експерт-дорадник Юрій Дронь, і ми говоримо сьогодні про те, як попередити отруєння бджіл на Буковині. Якщо маєте запитання до нашого експерта, телефонуйте у прямий ефір. Нагадаю, телефони 099-228-57-65, або ж телефонуйте нам зі стаціонарного 55-09-00. Пане Юрію, я знаю, що українські пасічники ще в 2018 році ініціювали заборону шкідливих для бджіл хімікатів і реєстрували відповідну петицію на сайті Верховної Ради. Чи була дієвою така спроба захистити галузь бджільництва? І що бджолярі робитимуть далі? Як захищатимуть цю галузь? Ну, перед бджолярами, загалом кажучи, стоїть багато різних проблем, і економічних, і екологічних, і ці всі проблеми вирішувати повинні не тільки бджолярі. Справа в тому, що я ще раз підкреслюю, все суспільство повинно зрозуміти, що загибель бджіл – це загибель, це втрата перспективи взагалі. Ми без бджіл не виживемо просто. І тому за кордоном, в світі, в розвинених країнах цим займається все суспільство. Там, коли виходять на мітинги, виходять не тільки бджолярі. І бджолярі, так само Україна зараз шукають можливостей вирішити ці проблеми, запропонувати механізми, як вирішити ці проблеми. Адже не секрет, що в нас не тільки в державі не ведеться облік сімей, які загинули, так само не ведеться облік пестицидів, які ввозяться, які використовуються, не ведеться облік порушень, які відбуваються при використанні пестицидів. Більше того, в нас в державі немає третина препаратів фальсифіковані, засобів захисту рослин. Пане Юрію, які шляхи вирішення цієї проблеми радите ви? Механізми? Ну, от, власне кажучи, от ми, як науковці, як бджолярі практики, ми так само аналізували ситуацію, запропонували механізм, який дозволить, на наш погляд, запобігти от в першу чергу появі фальсифікованих препаратів на ринку України, а так само попередити застосування, порушення при застосуванні цих засобів захисту рослин аграріями. Крім того, сьогодні ми вже бачимо, що цей механізм, який ми запропонували, він може бути використаний так само і для медичних засобів, так само і для ветеринарних препаратів, які так само фальсифікуються. І зараз, на даний момент, в будь-яку аптеку, якщо ветеринарну ви зайдете, ви побачите величезну кількість фальсифікованих препаратів, які взагалі небезпечні до використання. Це все впливає на оточуюче середовище, на добробут нашого населення. Так була дійсно написана нами петиція на сайті Верховної Ради. Петицію в зв'язку з закінченням повноважень попереднього складу Верховної Ради, вона залишилася, ніби є тільки відзиви на петицію з боку міністерств. Так, можливо, треба писати ще, можливо, плануєте цього року. Ми плануємо підходити вже якось, отак більш системно. От в листопаді місяці минулого року, 6-8 листопада, була проведена в Чернівецькому національному університеті конференція під назвою «Стали бджільництво в Україні», де так само обговорювалася ця проблема. Ми робили доповідь на цю тему. І таким чином ми поступово готуємо, підґрунтя для того, щоб ці, принаймні, нас почули і наші рекомендації були враховані. Так, якщо говорити про законодавство українське, знаємо, що діє в Україні закон України про бджільництво. Трішечки про цей закон, наскільки він є там, можливо, якісь недопрацювання, і чи передбачені штрафи в українському законодавстві? Тому що за кордоном, зокрема у Німеччині, там передбачені такі суттєві штрафи від 5 до 65 тисяч євро за травмування або вбивство бджоли, або пошкодження чи знищення гнізд. Що в Україні? Можливо, нам варто запровадити таку теж практику. Бачите, в Україні ситуація ускладнюється тим, що... Тобто ми маємо закони і про бджільництво, і про захист рослин, і про пестициди та їх обіг в Україні. Але ситуація ускладнюється тим, що у нас не дотримується законодавства. Тобто так, така ще одна проблема. Так. Отака специфіка, що закони можуть бути прийняті, закони непогано прописані і ніби гарно виглядають на папері, а насправді вони не працюють. От тому той механізм, зокрема, якщо говорити про закон про бджільництво, дійсно там передбачена відповідальність.
Деякі пасічники ратують за те, щоб внести кримінальну відповідальність за потраву бджіл для аграрів, для тих, хто здійснив це отруєння. Але, на мій погляд, це знову ж таки це боротьба з наслідками. Тобто, коли вже відбувся факт потрави, тоді треба довести, що це зробив відповідний сільськогосподарський виробник, і відповідно починати його штрафувати, щоб він компенсував ті наслідки. Ну, або якщо вже говорити про зміни, то пропонують внести кримінальну відповідальність. Треба стати і в положення аграрія, і зрозуміти, що аграрій, так само працюючи на землі, повинен керуватися величезною кількістю нормативних актів. Це ж не тільки закон про бджільництво він повинен враховувати. Там є ж і про землю. Санітарні норми, так, дуже багато. Так, і про землю, про захист навколишнього середовища, про водний кодекс. Ну, тобто дуже багато нормативів, і вимагати від одного бідного аграрія виконання цих всіх нормативних законів, які він, можливо, навіть не в курсі, що вони є такі, то теж, ну, не зовсім логічно. І тому наша ідея полягає в тому, щоб створити отак от, ну, через механізм ліцензування, запровадити от чіткий прозорий перелік, поставити до відома, принаймні, аграрія, щоб він знав, оце ти повинен робити отаким от чином. І тоді він погоджується це робити декларативним принципом, тобто тут немає ніякого, ну, скажімо так, впливу чиновників, а вже громадськість і так само інспектори можуть контролювати цю діяльність. Таким чином ми досягаємо запобігання оцих отруєнь бджіл. І це, на мій погляд, є прогресивне. Так, зрозуміло. А якщо говорити про розвиток бджільництва в цілому, то я також знаю, що в Німеччині, у великих містах, процвітає міське бджолярство. Люди встановлюють вулики на дахах квартирних будинків, на готелях, на державних установах. Можливо, нам в Чернівці треба запровадити такі інновації? Ну, бачите, є така ситуація, і багато хто з дослідників говорить про те, що міське або урбанізоване бджільництво – це спосіб збереження взагалі бджіл, тому що в сільській місцевості настільки отруєне вже середовище при використанні. І садини будуть кропити, і ще аграрні хімікати не будуть впливати. Ну, можливо, так, в місті цього немає, і загалом, кажучи, за кордоном, з Німеччини, зокрема, дуже закликають громадян садити, висаджувати квіти, які цілорічно були б джерелом живлення для бджіл, зокрема, пилок.com їх забезпечував, що дуже важливо для здоров'я бджіл. До речі, прочитала також такий цікавий факт, що у Парижі після пожежі у соборі Паризької Богоматері бджоли вижили. Власне, тут таке запитання, як? Вони такі витривалі? От як їм вдалося? Ні, тому просто що ту частину собору вона не згоріла. Ага, є так, така проста так, відповідь. Так. Зрозуміло. Ну, якщо підсумовувати нашу бесіду, пане Юрію, скажіть, от Держпродспоживслужба проводить навчання для пасічників, аграріїв. Також ви проводили оцю конференцію «Стали бджільництво в Україні». Такі заходи впливають на розвиток бджільництва в нашій області, зокрема? Ну, я від імені бджолярів, тому що я так само бджоляр і член спілки бджолярів, хочу подякувати голові Держпродспоживслужби за активну його роботу і за те, що він нас чує, за те, що він нас розуміє і намагається в міру своїх повноважень, можливостей допомогти нам. Я більш ніж переконаний, що це дійсно шлях, який мусить бути, але крім того, ми повинні добиватися, ми, це я маю на увазі вся громадськість, добиватися зміни нормативної бази, тому що в межах тих законів, які сьогодні існують, ну, абсолютно ефективно виконати завдання зберегти бджіл ми не зможемо. Так. Ну і якщо говорити, знову ж таки, про підсумок нашої бесіди, алгоритм, куди звертатися буковинським бджолярам, якщо на їхніх пасіках вмирають бджоли, куди, де просити допомоги, такий алгоритм дій коротенький. Ну дивіться, загалом кажучи, згідно законодавства, пасіка повинна бути зареєстрована. Так. Бажано, щоб бджоляр був членом якоїсь громадської організації, і об'єднання, громадське об'єднання бджолярів вже допомагає боротися з цими речами, тобто ж, ну, реагувати на ці речі. Угу. Тобто, ну, але знову ж таки, єдине, на що може розраховувати пасічник при потраві своїх бджіл, це намагатися довести, тобто оперативно збирати зразки, аналізи, процедура, і намагатися відшкодувати збитки за втрату.
Звертатися в Держпродспоживслужбу? Звертатися в Держпродспоживслужбу, звертатися до органів місцевого самоврядування, до голови громади, до ветеринарних лікарів, збирати комісію. Ця комісія повинна виїхати на місце, відібрати зразки. Зразки повинні бути відправлені в інститут для дослідження, для визначення препаратів, які були застосовані. Тобто процедура така довго тривала. І в кінцевому підсумку, знову ж таки, це суд. Тобто, якщо аграрій добровільно не погодиться, маючи на руках результати, то тоді це судовий розгляд і, відповідно, відшкодування. Так, ну і зверніться до всіх буковинців, тому що ви говорили, що потрібно боротися і відстоювати, і розвивати всім разом бджільництво. У нас на Буковині і в Україні в цілому кілька ще звернень. Яке звернення? Ну, власне кажучи, я хочу повторити ту тезу, з якої, яка десь прозвучала на початку, про те, що бджоли – це не прибутки бджолярів, чи там мед, чи якісь продукти харчування. Це запилення, це існування екосистеми, це існування людини, існування біосфери загалом. Ми повинні це усвідомити і, відповідно, свідомо діяти. Дуже сподіваємося на свідомість наших буковинців, на те, що ми будемо дбати про екосистему в цілому. Нагадаю, що спілкувалися із кандидатом біологічних наук, експертом-дорадником, членом громадської організації Асоціації виробників продукції бджільництва «Буковинський бджоляр» Юрій Дронь був у нашій студії. Дякую вам. Дякую. Ну і говорили про те, як попередити отруєння бджіл на Буковині. Для вас працювала Оксана Вишнева. Почуємось і побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».